Друзі, усім привіт! Хочу показати вам, як у нас починається ранок. Сьогодні неділя. Встали, зробили чай собі. Я поставила вже тісто на ліниві варенички. Ну, повинні були снідати, але Владіку зателефонували, і він каже, я десь побіг на півгодинки. Ось так вихідний день, але нічого, поки він туди-сюди, я відварю варенички ліниві, і я не знаю, як у кого, а у нас так буває, ми довго щось не готуємо, потім раз приготували, і потім давай ще, знов, ще, і якось так. Як я робила ліниві вареники, я вже показувала, але скажу так, що в мене дві пачки сиру, одно яйцо, столова ложка манки і борошно, щоб тісто було таке, як на вареники. Зараз буду, поки розкачаю, поріжу, поставлю водичку. Вже каструлю була поставила, розумієте, хотіла варити. Побіг. Ну, нічого, це такі справи, що потрібно. Так, мої дорогенькі, вчора такий складний день був. Він був настільки різний за емоціями, я вам зараз хочу розповісти. Різний день вчора був за емоціями. І я навіть не знаю, як ці емоції можна переключати. Я поясню. Ми навчимося всьому і вже навчилися. Тому що, а як по-іншому? У нас по-іншому. У нас немає зараз вибору. Почалась новина з Чернігова, мої співчуття. Не будемо ми про цю тему казати, бо і так всі вчора все це пережили і ще будемо. Довго ми багато чого не забудемо і ми багато чого не пробачимо. І ми пам'ятаємо все. Буду казати так. І в мене навіть, вчора не той день був, коли б я там записувала відео, намагалася знайти якихось слів, ні, вчора... Потім телефонний дзвінок від наших хлопців. І в тебе вже радість на душі, бо ти спілкуєшся по відеозв'язку, ти бачиш, ти там щось вони там розповідають, щось, і в тебе, знаєте, посмішка вже на обличчі, хоча ще хвилину тому ти не знав, що робити. Ну, не те, що не знав, що робити, зовсім інша була емоція. Поспілкувалися, посміялися, знаєте, вони нас підтримали, я була взагалі в шоці. І якось потім Катя зателефонувала. Ну, хто підписана Каті на інстаграм, я не хочу про неї розповідати, тому що те, що вона вважає за потрібне, вона і так все це розповідає. І там, де вона зараз допомагає штабу з гуманітаркою, ну, це ж вона показує в себе інстаграм, я ж можу про це казати. Каже, приготувались, купа замовлень, треба це розвозити. Телефонний дзвінок загинув найближчий друг з тим, з ким Катя зараз там займається цією гуманітаркою. Такий, каже, стопор, мам, каже, ми не знаємо, що робити. Треба якось родину підтримати, там і донька, чи 11, чи 14 років. Жінку, бо ми дуже, каже, так, ми дружили, ну, це найліпший друг, каже, був. Ну, вчора в новинах казали, який актор загинув, актори нас захищають. Каже, і такий стопор у Павла, каже, ми так сидимо. А я розумію, що, каже, я повинна взяти на себе ініціативу і якось його так трішки розшугати.
І я, каже, не можу підібрати слів. От бувають ситуації, коли ти не можеш просто підібрати слів. Каже, ми так сидимо мовчки на штабі. А я кажу, а люди-то нас чекають. І він, так, поїхали. І каже, і поїхали, то там щось вони там десь роздавали. І каже, і я дивлюсь, що як би там не було, а життя продовжується. І не те, що в якому сенсі життя продовжується. Коли ти комусь допомагаєш, ти перш за все рятуєш себе. От такі висновки, знаєте, кожного разу ти робиш, потім ти про них забуваєш, потім ти знов з тим стикаєшся. Мені ще сьогодні дуже складно говорити, розмовляти, тому... Каже, і приїхали там, даємо туди поїхали, там по замовленню, що замовляли, даємо, люди зустрічають, дякують. І каже, і це такі якісь ліки, які не купиш за гроші. Каже, я не знаю, чи ми людям допомагали, чи люди за вуха нас витягували. Ось так. Ось так. Тому пробачайте, як я так і кажу. Хотілося, щоб було по-іншому. Ну, ми зараз, ну як ми можемо впливати на таку ситуацію? Ну, ніяк. Тільки і висновки вже зробили, хто є хто. Але ну що це? Для майбутнього ці висновки знадобляться, а зараз ми і так це все розуміємо, знаємо, відчуваємо. Не хочу я такого відео сумного. Так воно є. Такий настрій сьогодні є, що ти поробиш. Дивлюсь віконце. Хтось стоїть у маршрутку, чекає, хтось пішов по справах. Хтось в телефон щось заглядає. Так життя рухається потрохи. І ще стосовно того, і в коментарях писали дівчата, і в особисті повідомлення мені писали. Дехто вже хоче повернутися додому і вже є таке в планах. З Європи в Україну. Чи варто повертатися, в особистих повідомленнях мені пишуть. Я нікому ніколи не скажу, що кому робити. Кожна людина, вона самостійно приймає це рішення. І, ну, може це буде грубо так сказано, але кожна людина несе відповідальність за своє життя сама в рішеннях. І як що робити, я цього вам не скажу. Я приклад приведу з власного життя, те, що я ось у мене в власному житті воно є. Літо, ніч. Віконце стоїть отак, на провітрюванні. Будинок наш, всі сплять. У нас є сусід, який часто їздить у командировки, і він приїжджає інколи вночі. І я по звуку десь 4 ранку, це було 2-3 ночі, потім десь так, не цієї ночі. І я чую, що він приїхав і закриває двір в машині. І я, о, сусід приїхав, Віталій сплю. І я не знаю, як. У нас усі так, з ким я не розмовляю, усіх так. Ми спимо, ми бачимо сни, але ми все чуємо. Я не знаю, як так може бути. Сусідка через стіну. Вона теж це почула, що щось гукнуло, гупнуло. Вона в паніці за дітей, в неї двоє дітей. Вона в коридор. Телефон в неї на зарядці, вона боїться в ту кімнату піти, що воно гукнуло. Ну, вона так каже, гукнуло. Потім якось пішла, взяла той телефон.
дивиться, немає повітряної тривоги. Ну щось бахнуло, ну бахнуло і все. Діти сонні, вони капризничають, хочуть спати. Вона каже, ні, поки ми не з'ясуємо, що це. І на ранок ми зустрічаємось. Я виспалась, я виходжу з під'їзду, я посміхаюся. І вона виходить з під'їзду, вона роздратована, вона не виспалась, діти не виспались, вона вся на нервах. Кажу, чого ти на нервах? Що трапилось? Думаю, ну може щось особисте, бо її чоловік нас захищає зараз. Вона каже, та ночі щось оце бахнуло, я злякалася дітей. Ось бачите, як по-різному люди реагують. У кожного своя нервова система. Я, наприклад, спочатку я перевіряю інформацію, а потім роблю висновки, що мені далі робити. Ну, хоча для ночі це недоречно. Коли ти крізь сон щось там почув якийсь. Ну, ми живемо в одному будинку, але в неї так, а в мене так. Мені спокійно і нічого не трапилось, а вона погано спала ніч. Інша ситуація. Не пам'ятаю. Так, це буває кожного разу, я вам повинна сказати. В чатах читаємо, що там виліт шахедів, напрямок, я буду казати, за Дніпропетровську область. В напрямок Дніпропетровської області, там будьте уважні, очікуємо на повітряну тривогу. Я прочитала це десь пів першого ночі було. Ну дійсно, ти спиш і ти вже прислуховуєшся. Ти це прочитав. Через деякий час лунає повітряна тривога. Ти розумієш, що це не ракети, це шахіди оці летять. Ну десь, я їх не чую, десь летять. По повідомленням, пролунала повітряна тривога, через 10 хвилин, це вже десь у другій ночі, у нас молодь починає кататися на мопедах, хто кого перегонить, догонить і так далі, на одному колісі, на двох колесах. Комендантська година. Я не знаю, що робить у нас поліція. Вона про це знає. Люди про це кажуть. Ну, вночі ганяти на мопедах, особливо під повітряну тривогу, це як? І ти вночі ти починаєш чути цей звук, і ти вже напрягся, але потім розумієш, а це наша молодь розважається, але серце вже колотиться. І ти вже не так засинаєш і так далі. Приколоталася, одним словом. Я приколоталася. А молодь розважається. От одне місто, різне життя. Тому казати, де спокійно, де неспокійно, де як, де що, чи повертатися, чи не повертатися. Кожна людина, вона повинна вирішувати це сама. Я так вважаю. І за людину я не можу приймати рішення. Хоча в мене, знаєте, коли бувають такі дні, от нещодавно було там кожну годину повітряна тривога, там же ж навчання проходять десь літаки, вони там злітають десь там, а в нас лунає повітряна тривога, знаєте, як ото драконять нас. І ти не знаєш, це навчання чи це вже поїхали-погнали називається. Як я їх ненавиджу, чесне слово. Я це не буду вирізати, добре. Це така в нас ранкова розмова, поки Владик прийде. І коли вона починає потім відбій, знов, в мене вже, знаєте, таке бажання було, я більше не можу це чути, я дуже хочу виїхати, я, мабуть, буду виїжджати. Все, я вирішила, я хоча б на місяць кудись поїду, щоб я цього не чула, я вже більше не можу. Ну, такі, знаєте, панічні якісь, можливо, це і панічна атака, я не знаю.
Потім туди-сюди щось там, щось зробила, хтось подзвонив, з кимось там поспілкувалася, то-то-то-то. Та хто там куди буде виїжджати? Тут хоча б я контролюю ситуацію. І мені легше, ніж я десь буду читати ті новини, як моя знайома каже, я виїхала в Європу, ну це вона вже повернулася, це ще давно було. Каже, я читаю новини і плачу, Боже, я так боюсь, як ви там? Нормально, я сходила в Сільпо, я там, ну, в магазин, я там хліба купила. Поки вона там хвилюється, я тут просто живу. Я контролюю ситуацію, мені так легше. Я кажу тільки за себе. Розумієте? Тільки за себе. Хоча я вже наводила приклад, коли вночі сусід приїхав з командировки. Я так, о, сусід приїхав, добре. А сусідка сиділа в коридорі десь півгодини, поки не розібралася, що до чого, що немає повітряної тривоги, що все гаразд, але ж вже переколоталася так, що ні діти, ні вона спокійно вже так. Не той сон вже був. Тому да, таки вчора. Різноемоційний день був. І треба ж саме в цей день наші хлопці до нас подзвонили. І ще й по відеозв'язку. Ну, ми можемо списуватися, коли там щось там відправляємо, щось потрібно і так далі. Але телефонувати на Пасху останній раз на телефон, ну так, щоб розмовляли. Ось так. Тому не шукайте, дівчата, ні у кого поради. Вирішуйте самі, як вам краще. Я вам вже колись сказала, що бувають такі напружені моменти, а потім ти виходиш і ти йдеш по вулицям свого міста, і ти як підзаряджаєшся, от щось таке є. А ось нещодавно тут, я цю сім'ю я не знаю, але сусідка розповідала, що хтось там з іншого будинку, молода родина виїжджала в Європу, у них 5 дітей. І коли вони на початку літа вони вже повернулися. Півтора року вони були. Вони виїхали спочатку, десь у березні 22-го року, і ось тільки повернулися. Каже, ми жалкуємо, що ми виїжджали. Тому що так емоційно складно було, ти не знаєш мови, ти не знаєш, як у кого що запитати. Там старший син і донька ходять до школи. Там так, на 8 чи на 9 ти відводиш дитину до школи, вона там до 12-ї, потім ти малу дитину забираєш, ти її повинна покормити, бо там в школах не кормлять. В неї повинна бути сонна година, а потім ти на 16 чи на 15-ї знов до школи приводиш, і вона займається. А ще ж це обов'язково ходити там в школу, в їхню школу, але ж іще вона паралельно займається онлайн в українській школі. Каже, заходиш до магазину, щось там запитати, все через Google переводчик. Воно, каже, вже так дратує і все, каже, ну так, безпечно, але морально дуже складно. Сюди приїхали, каже, о, а чому ми виїжджали? Та хто знає, як було б, розумієте? В кожному місці зараз кажуть, що десь безпечно, десь небезпечно. А воно хто знає, що може бути кожну хвилину, розумієте? Так, тому бережіть себе і все буде добре, обов'язково.